корфбол. Змішана команда гра по 4 гравців, юнаків і дівчат порівну. Зовні нагадує баскетбол, але більше подібна до нетболу. Все відрізняється. Кошик на 45 сантиметрів вищий, 3,5 метра, корзина без щита. Тобто, по-перше, хлопці і дівчата, потім дриблінгу немає, як в баскетболі, контакта взагалі ніякого заборонено. Тобто, він взагалі відрізняється від баскетболу. У цій прицифратій школі все починалося за ініціативи вчителів фізичної культури Віталія Мельничука та Володимира Парчука. Нам сказав наш вчитель фізкультури, що є такий вид спорту і що варто спробувати, якщо ми вже грали баскетбол, то чому б ні? Ви всі перейшли з баскетболу? Так, всі. Величезна різниця. Ну, так, є трохи. А в баскетболі більше боротьби йде, а в корболі вже більш спокійно. Так появилася ця їхня команда під гучною назвою «Чернівецькі пантери». Ми грали в футболі, ми виграли перше місце з 5 команд. Там була команда Острівця і з Івано-Франківська область. І були 3 команди зі Львова. І на наше диво ми виграли. Це було. І на їхнє диво також. Вони не очікували, що ми виграємо. І ми ніби показали себе. Корфбол в Україні, який дуже популярний в Голландії, розпочинався зі Львова. Далі ініціативу підхопили Франківськ, Тернопіль і Чернівці. Ми вже залучили 10 областей, які з нами готові співпрацювати, розвивати цей вид спорту. Нам потрібно 14 осередків, щоб визнати офіційно цей вид спорту в Україні, бо він є поки не визнаний. Тобто в школі його можна вести як варіативний модуль на уроках фізичної культури, а вид спорту як не визнаний. Ми намагаємось впроваджувати це як варіативний модуль, хочемо показати нашим буковинцям, що не тільки баскетбол, футбол, а ще, допустим, є така цікава гра, як корфбол. Будемо розвивати корфбол у 3-й школі. Цікава, рухлива гра, в якій приймають одночасно і дівчата, і хлопці. Я думаю, що все буде нормально. Ми у травні місяці вже проведемо змагання тут у нас, на базі нашої школи. У національної збірної України командні плани по-справжньому амбітні, але реальні, запевняє капітан. Плани за 5 років попасти в десятку кращих країн Європи по корфболу. І це дуже реально. А чернівецькі «Пантери» активно готуватимуться до дебютного офіційного старту на майданчику рідної прицифратії школи. Ігор Савчин, Віталій Гусаков, телеканал «Буковина».